Бачите? Називається «Приїхати вне сезону», друзі. Ось таке, що твориться, бачите? Тут дороги риють, тут усе брусчатку вкладають. Ну, ресторани функціонують. Що дуже-дуже мене тішить. Ось, бачите, роботи. Тут мої лялі. Тут такі сирки продають. Бачите? Ну, така сира погода страшна. Сонця взагалі не було. Взагалі, слово вообще ваще. Так і я, Маш, опа, вірний слуга. Дивіться.